шановне товариство, ну, ви бачите, в нас вже не залишається інших аргументів достукатися до здорового глузду, щоб почули і депутатський корпус, і громаду. Садовий хоче перетворитися в львівського Гройсмана, який хоче нагнути всю громаду через коліно, прикриваючись абсолютно абсурдним якимось намальованим армагеддоном. Бюджет остаточний проголосували вчора. Депутати, які прийшли, більша половина його прочитати не встигли до кінця. Особисто знаю його. Більше половина з тих, хто прийшов, не готові голосувати за нього, про що публічно заявляють. Провели громадські слухання, на яких представники всіх громадських організацій заявили про те, що цей бюджет неможливо голосувати, його потрібно доопрацьовувати. Я заявив про це, що ми будемо переносити сесію, і ми не з'явимося на ту сесію. Ми прекрасно про це знали. Знали так само чиновники міської ради. Знаєте, в сьогоднішнє свято бавитися в політиканство – це є вкрай негативно, це є підло. Я розумію, що рівень фарисейства міського голови зашкалює, але нагнути громаду, нагнути представників громадських організацій, депутатський корпус, та як Гройсман зробив в Києві, потім підсуваючи незрозуміло, що не вийде. Голосувати за кота в мішку ми не будемо.